вітання глядачам телеканалу «Рає». В ефірі підсумковий випуск новин Прикарпаття. В студії для вас працює Надія Пилип. На початку випуску, як завжди, коротко про головне. Мешканці сіл Насташине, Галицького району та Конюшки Рогатинського району стурбовані подальшою долею чотирьох земельних ділянок, які знаходяться на території Насташинської сільської ради. Що там будуватиметься, яке цільове призначення земель – дивіться у випуску. 11-місячній Кірі потрібна пересадка печінки. Захмарна ціна і мало часу. У Івано-Франківську стартував міжнародний фестиваль «Меди Прикарпаття-2019». Мешканці сіл Насташине Галицького району та Конюшки Рогатинського району стурбовані подальшою долею чотирьох земельних ділянок, які знаходяться на території Насташинської сільської ради. Товариство з обмеженою відповідальністю «Західбудбізнес» планує змінити цільове призначення землі та побудувати там нежитлові приміщення для ведення підприємницької діяльності. Мешканці сіл поки що не знають, для чого саме використовуватиметься ділянка, а тому непокоються, що майбутня підприємницька діяльність не зашкодить їхньому довкіллю та здоров'ю. Чотири земельні ділянки площею 7,5 гектарів на території Насташинської сільської ради, цільове призначення яких – ведення сільськогосподарської діяльності, можуть використати для будівництва свинокомплексу. Принаймні так припускають мешканці Насташина та сусіднього села Конюшки. Вони стурбовані зміною цільового призначення землі, адже зовсім поруч протікає джерело, з якого спокон віків мешканці обох сіл брали воду, тож бояться, щоб та не забруднилася. Окрім того, їх непокоять масштаби будівництва та дотримання санітарних норм. А про те, хто і як експлуатуватиме землю, вони не знали. Ми тільки з тих чуток, з тих підстав, що люди нам кажуть, от хто там бачить, їде, бо це за населеним пунктом, що щось там будується, що ви нічого не робите, що не думаєте. Я як депутат, скільки разів, і Іван Олексійович, наш голова і секретар, ми все до того узнали від людини, на підставі того зробили слухання і сесію робили три рази. Представник товариства з обмеженою відповідальністю «Західбудбізнес», яке планує будівництво на земельних ділянках, з'явився лише на останній із трьох сесій. Запевнив, що має право на використання землі, адже для цього отримав усі необхідні документи. Мешканці сіл обурюються, що їх завчасно не попередили про те, хто і як використовуватиме землю. З іншого боку, земельні ділянки знаходяться за межами населеного пункту, але на території Насташинської сільської ради. Їх передали у приватну власність учасникам АТО. Відповідно до чинного земельного законодавства, розпорядником всіх земельних ділянок за межами населеного пункту є певне головне управління в тій чи іншій області. І за даними геокадастру, вона має призначення для ведення особисто селянського господарства. І хоч земельні ділянки знаходяться на території Насташинської сільської ради, занепокоєні і мешканці сусіднього села Конюшки Рогатинського району. Там зібрались, щоб обговорити ситуацію. Майже усі присутні на обговоренні проголосували проти будівництва. Прошу проголосувати. Близько 150 людей стурбовані подальшим своїм життям, екологічною ситуацією, тому що переживають як за наслідки, які можуть пов'язані бути з водою, з повітрям, і вони мають на це абсолютно право і підставу. Представник компанії, яка здійснюватиме будівництво на земельних ділянках, запевняє, поки що жодні роботи там не ведуться. Туди лише будують дорогу. Жодна діяльність там не проводитиметься доти, доки не зберуть урожай, що зараз вирощують на тій землі. А мешканці Насташина обов'язково будуть поінформовані про те, як саме використовуватиметься земля в подальшому, та матимуть змогу оголосити власну думку щодо цього. Зараз поки що розробляється вся проектно-технічна документація. Розробляються в двох-трьох варіантах і буде десь буквально до трьох тижнів оголошено обговорення. І на обговореннях буде ця інформація занесена до населення. Представник товариства з обмеженою відповідальністю «Західбудбізнес» пояснює, господарську діяльність на земельних ділянках здійснюватиме саме ця компанія, але використовуватимуть землю за цільовим призначенням згідно чинного законодавства. Хоча в подальшому планують здійснити процедуру зміни цільового призначення. Там будуть побудовані нежитлові приміщення для ведення підприємницької діяльності, якої саме, поки невідомо. Тому жителі сіл Насташини та Конюшки хвилюються, чи не погіршуватиме майбутня діяльність на земельних ділянках екологічного становища регіону, а відтак, чи не загрожуватиме здоров'ю місцевих мешканців. Журналісти спостерігатимуть за розвитком подій.
Шукали недопрацювання. Чиновники на велосипедах інспектували мікрорайон Каскад та село Вовчинець. Доїхали аж до Вовчинецьких гір. Допомагав чиновникам шукати недоліки у цих районах місцевий житель. Подробиці традиційної «Чорної п'ятниці» далі у сюжеті. Чиновники провели чергову «Чорну п'ятницю» на колесах, інспектували та шукали недоліки у мікрорайоні Каскад та у приміському селі Вовчинець, а доїхали аж до Вовчинецьких гір. Цього разу до чиновників приєднався місцевий мешканець Григорій. Каже, хотів показати кілька недопрацювань, які, на думку Григорія, потрібно вирішувати нагально. Перша проблема – це те, що будують будинки, не роблять від них підходи до дороги, до світлофору, незважаючи на те, що відстань складає всього якихось 10 метрів. Другий важливий момент – це те, що в такому величезному мікрорайоні, як Каскад, нема підходу до річки Бистриці. І люди практично не мають можливості сходити у 30-градусну спеку, скупнутися. Третій момент, що каналізаційні відходи спускаються безпосередньо в річку. Також перевірили нанесення дорожньої розмітки. Зараз завершують пішохідні переходи на 12 вулицях міста. Зараз продовжуємо наносити пішохідні переходи фарбою. Після того приступаємо до нанесення дорожньої розмітки холодним пластиком. Чиновники щоп'ятниці перевіряють благоустрій мікрорайонів Івано-Франківська, а бажання мешканців долучитись до інспекції – це прекрасна ініціатива, адже таким чином вони можуть показати найбільші недопрацювання. Чорна п'ятниця продовжує, незважаючи, який тиждень, яка погода. Ми все рівно в п'ятницю перевіряємо прибирання, стан благоустрою в місті Івано-Франківська. Усі виявлені проблеми будуть виправлені найближчим часом, запевняє міський голова. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї». Вона ще зовсім крихітна, однак вже день за днем відчайдушно бореться за життя. 11-місячній Кірі потрібна пересадка печінки. У Львівській міській дитячій клінічній лікарні вдається лише стабілізувати стан Кіри, а от операцію погодились провести у Бельгії. Та сума захмарна. Самотужки мама дівчинки не може зібрати таких коштів, тому просить усіх небайдужих допомогти, адже гаяти часу не можна. Дівчинка народилась у Кривому Розі із вродженою атрезією жовчовивідних шляхів. Як наслідок, у неї розвинувся цироз печінки. Зараз її стан важкий. Стабілізувати його погодились у Львівській міській дитячій лікарні. Утім, прогнози невтішні. Без пересадки печінки вона не виживе. Якщо не зробити трансплантацію, вона загине. В неї відмовить печінка, плюс до того в неї є портальна гіпертензія. Вона може будь-який момент отримати кровотечу з вен стравоходу. І там багато проблем може наростати разом з проблемами печінки. Донором може бути мама, яка виховує Кіру та її братика одна. Допомогти дівчинці погодились у бельгійській клініці. Утім, операція коштовна – 135 тисяч євро. Так як Кірюша, у неї багато патологій, клініка в Бельгії більше спеціалізується по таким діткам. Після операції печені може понадобитися ще операція на сердечки. Якщо хтось може нам допомогти, ми були б дуже благодарні. Таких коштів у мами в декреті немає. Спільними зусиллями уже вдалося назбирати невелику суму. Утім, часу обмаль. Тож не будьте байдужими. Ця крихітка дуже хоче жити. Реквізити для допомоги. Картка Приватбанку 51 68 75 73 73 19 17 19. Отримувач – Здоровцева Ольга Станіславівна. В Івано-Франківському палаці Потоцьких зніматимуть кіно. Меморандум про відповідну співпрацю підписали громадська організація «Спільно Продакшн» та комунальне підприємство «Простір інноваційних креацій Палац». В рамках документу обидві сторони зобов'язують розвивати простір та створювати якісний продукт. Таким чином будуть проводити промоцію культурної спадщини Палацу Потоцьких. Вкоренити традицію зйомок на локаціях Палацу Потоцьких. Простір інноваційних креацій «Палац» підписав меморандум про співпрацю з громадською організацією «Спільно Продакшн», в рамках якого розвиватимуть Палац Потоцьких як локацію для зйомок короткого метру та соціальних роликів. Наш майданчик знімальний
наша платформа буде цікавою для різножанрових зйомок. Ми плануємо на перспективу теж і в приміщеннях колишнього палацу Потоцьких і колишнього госпіталю влаштувати декілька таких локацій, для стаціонарних локацій, де буде відтворений інтер'єр 17 століття, тобто палацовий інтер'єр, і де буде відтворений інтер'єр госпітальний. Івано-Франківськ – дуже цікава локація для зйомок, відзначають у Спільнопродакшн. Тож планують створити тут студію, продукт якої міг би вийти на міжнародний рівень. Вона дуже хороша як локація для зйомок фільмів, короткометражних фільмів, якихось, можливо, соціальних роликів. І перспективу бачимо на плані, на, скажімо так, на базі Палацу Потоцьких створити якусь кіностудію і продукувати якісний продукт Івано-Франківську. І вже навіть випробували нову локацію. Ми зняли вчора короткий метр, це таке, скажімо, проба пера на новому місці була. І в найближчий час, думаю, він буде змонтований, тим, що буде тонування звуку, там колор-корекція, постпродакшн, але не хочу забігати наперед, але найближчим часом ми вже всі зможемо побачити цей короткий метр. Меморандум вступив у дію з дня його підписання. Це вже третій такий для Палацу Потоцьких. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ. Навички ножового та рукопашного бою – основи спортивного туризму та лекції з історії визвольної боротьби. У селі Липа Витвицької ОТГ пройшов всеукраїнський національно-патріотичний військово-спортивний вишкіл «Нескорені» імені Ярослава Роберта Мельника. Протягом 6 днів юні учасники табору вивчали військово-тактичну підготовку, тренувались та мандрували шляхами бойової слави ОУН-УПА. У Витвицькій ОТГ завершився всеукраїнський вишкіл «Нескорені» імені Ярослава Роберта Мельника, провідника ООН Карпатського краю та правої руки Степана Бандери. Організатори проводять його вже вдруге. Упродовж 6 днів з 10 по 15 липня молодь з різних куточків України вивчала історію визвольної боротьби, ознайомлювалась із ножовим та рукопашним боєм і практикувалась у стрільбі. Весь цей час між ними був присутній змагальний процес. Тобто вони мали можливість спочатку навчатися на певних інструкторів, там це чи домедична допомога, чи стрільба з лука, пневматичної гвинтівки, збирання-розбирання автомата, також смуга перешкод була. А після цього вони мали вже можливість вже здавати, скажімо так, ці всі дисципліни і отримувати певні бали. Цього року учасниками заходу стало 85 осіб. Серед них як і ті, хто приїхав вперше, так і ті, хто минулого року вже мав можливість випробувати себе. Надія у таборі нескорених вже вдруге. Каже, цей вишкіл – чудова можливість вийти із зони комфорту і весело та корисно провести час. Був конкурс патріотичної пісні, де ми мали змогу згуртуватися, співати разом. Також учасники були розподілені по ролях і були змагання між нами. Був такий дух конкуренції, хотілося бути кращим, старатися все більше і більше. Також була смуга перешкод, фізичне навантаження. Рінь! Месники! Наше гасло! Месники! Відважні рінь! Вишукуватись! Будемо дружно воювати! Крім того, молодь мандрувала шляхами бойової слави ОУН-УПА до бункера Роберта, де Ярослав Мельник разом з дружиною та маленькою дитиною перебували останні дні свого життя. Там Роберт вбив свою сім'ю, а потім і себе, аби не потрапити у руки ворога. Тобто ми проходили цими шляхами, де це все відбувалося, також відвідали цвинтар старшинської школи Олені, і діти могли дізнатися про історію цього краю, пройти цими стежками і зрозуміти для себе, як це все відбувалося, завдяки кому, завдяки яким обставинам вони мають можливість зараз бути тут. І хоча між роями був присутній дух суперництва, проте всі вони змінились і перемогли в першу чергу самих себе. Адже в цьому і суть вишколу – здобути навички, стати дисциплінованішими і виховати в собі любов до батьківщини. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «РАІ».
Ярмарок, запалювання пасічницького димаря та майстер-класи. У Івано-Франківську стартував міжнародний фестиваль «Меди Прикарпаття-2019». Бджолярі з усіх куточків України привезли свою солодку продукцію. Проте одним медом не обмежились. На ярмарку можна придбати і медовуху, і солодощі, і навіть ліки. Третій рік поспіль площа ринок у Івано-Франківську перетворюється на справжній рай для любителів натуральних солодощів. Тут стартував міжнародний фестиваль «Меди Прикарпаття». Більше 200 бджолярів з усіх куточків України пропонують місцевим мешканцям і гостям мед та домеду. Іван Юсько каже, цей фестиваль повинен популяризувати професію бджоляра і культуру споживання меду. Якщо бути досить відвертим, вона не дуже популярна, тому що то важка праця. Дуже важка праця, а ще з нашими, іменно в західному краю, з такими погодними умовами, де постійно дощі, дуже важко дається, та, наприклад, цього року практично дуже маленько меду. Що вона не збиткова, але цьому треба віддавати більше часу, більше наснаги і взагалі це треба любити. Юрій пасічник вже у третьому поколінні. Займатися бджолами почав ще його дідусь. Каже, ці комахи дуже захоплюють і за ними цікаво спостерігати. Окрім меду, на фестиваль привіз ще багато корисних продуктів. Ціни на них різні. Наприклад, літра меду коштує від 180 до 300 гривень. Та все залежить від якості продукту. Мед у нас є з двох місцевостей, так у нас дві пасіки. Одна в Тлумацькому районі село Герасимів і одна біля Яблуницького перевалу, це найвища пасіка в Карпатах. Інша супутна продукція – квітковий пилок, прополіс, бджолиний віск, косметика натуральна на основі продуктів бджільництва. Василь Сойма займається бджільництвом вже більше 30 років. Розповідає, спершу це було просто хобі. Згодом почав розробляти свою першу продукцію і розширювати пасіку. Проте каже, бджільництво досі для нього – відпочинок для душі. От якщо людина хоче релаксувати, нехай йде на пасіку. Релакс, апітерапія, оздоровлення, натуральні продукти. Тобто бджоли треба любити. Люба людина, кожна людина, яка не любить бджолу, вона не буде з нею працювати. Я люблю свою роботу, люблю бджоли. Навіть якщо не візьму від них меду якогось року, я бачу, як вони літають. На фестивалі Василь Сойма вже не перший рік. Основна продукція – це, звичайно, мед. Також є різноманітні фітомедові композиції, тобто мед в поєднанні з травами, медова косметика і настоянки бджолопродуктів. Пасічник розповідає, мед надзвичайно корисний. Це антибіотик природній. Всі проблеми, які є в організмі, це віруси, інфекції, він якраз допомагає їх долати. Якщо говорити про міль воскову, це здебільшого загальнозміснюючий продукт, і також йде гарно при туберкульозі, бо воскова міль, вона розрушає оболочку, воскову оболочку, яка знаходиться палочка Коха. Ярмарок зібрав безліч любителів меду. Мешканці та гості Івано-Франківська куштують та обирають собі найпривабливіший варіант як за смаком, так і за ціною. Мед на все корисний, якому підходить, який мед. І на жолудок, і на все, на печінку. Все добре, мед. Я люблю кожний, а кожний мід, але є деякі такі особливі смаки в мене, і він корисний, я його просто дуже люблю. Все. Він корисний, він від всіх хвороб допомагає. Саме основне від простуди, всі хвороби, від серця, від желудка, від шкіри. Вживати мед – це корисно. Фестиваль «Меди Прикарпаття» триватиме протягом 3 днів. Гостей чекають майстер-класи від дітей та провідних спеціалістів бджільництва, семінари для пасічників і концертна програма. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї». Такими були новини Прикарпаття, України та світу за тиждень. Більше інформації, як завжди, отримайте з нашого сайту RAI.UA. Гарних вихідних і хорошого настрою бажає вам вся команда телерадіокомпанії «Раї». До зустрічі в ефірі!